Планується флешмоб «Львівський орнамент». Хочемо в два етапи відтворити і на фотофіксацію, і на відеофіксацію. Ну, трішечки такий географічний орнамент нашої області. Далі буде в центрі міста відбуватися для школярів перших четвертих класів такий невеличкий конкурс краси «Міні пан та пані вишиваночка» біля кінотеатру Шевченка. Ну і на вечір чекаємо усіх на стадіоні Хмельницького національного університету. Там безкоштовно покажемо кінострічку «Сторожова застава». Орієнтовно це десь буде початок 8:30-9 годинка.